Доброго дня! Щорічно, в останню неділю червня, ми відзначаємо День селищ. Це день народження нашого містечка. Заснування селищ пов'язане із козацьким періодом історії України. Тому саме про це й поговоримо в даному сюжеті. Точна дата, коли воно було утворене, невідома. Існує припущення, що це відбулося в 1622 році. В польській ілюстрації Київського воєводства зазначається, що саме цього року Станіслав Любомирський заклав осад, назвавши його Любомиром і заселивши його власними підданими. У 19 столітті Лаврентій Похилевич на основі зібраних переказів висловив думку, що це поселення розміщувалось на правому березі річки Гнилий Тікич. Під час одного з татарських нападів воно було зруйноване і відродилося під новою назвою – Ставище. Назва походила від ставів-ставків, яких було чимало довкола. У 1635 році Ставище згадується як містечко, яке мало оборонні укріплення, а також військову залогу. У цьому ж році місцевим жителям польський король Владислав надав право самоврядування, а також деякі інші привілеї. У місті розташовувалася ратуша, в якій знаходився бургомістр, війт, а також лавники. У 1648-1657 роках жителі Ставищ брали активну участь у визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Сам гетьман неодноразово бував у Ставищі. Зокрема, під час молдавських походів він розміщував тут своє військо і обози. У ці роки Ставище згадується як укріплене козацьке місто. Його оточував частокіл, в якому були дві проїжджі вежі з ворітьми та дві глухі вежі з непроїжджими ворітьми. В цей час Ставище було сотенним містечком Білоцерківського полку. В ньому проживало 312 сімей козаків та 355 сімей міщан. Після смерті Богдана Хмельницького в Ставищах встановлюються польські порядки. Не бажаючи з цим миритися, козаки та міщани Ставищ повстають проти такого становища. Тоді до міста була направлена каральна експедиція на чолі із Стефаном Чернецьким. Ставище було взято в облогу, яка тривала з липня по жовтень 1664 року. Мешканці самовіддано тримали оборону, неодноразово відбиваючи ворожі наступи. Польські війська постійно вели обстріли фортечних мурів та міста. Із настанням холодів очільники міста, які тримали оборону, змушені були вести перемовини про капітуляцію. Стефан Чернецький 20 жовтня 1664 року прийняв умови капітуляції і змусив мешканців сплатити велику контрибуцію татарам. Однак у січні 1665 року ставищенські жителі та козаки знову повстали та перемогли підрозділ коронного війська на чолі з Маховським. Проте невдовзі польські війська оволоділи Ставищем і вчинили розправу над усіма жителями, включаючи дітей, старих та жінок. Місто було повністю зруйноване і спустошене. Згодом Ставище починає відбудовуватися і поповнюватись переселенцями із навколишніх сіл. З 1667 року на протязі 7 років Ставище навіть було центром Білоцерківського полку. Саме тут розміщувалася столиця.
Проте у 1674 році гетьман Петро Дорошенко скасовує Білосерківський полк, а разом з ним і Ставищенську сотню. На цьому фактично закінчується активна козацька історія нашого містечка. Проте саме селище залишилось. Його історія продовжує творитися і до цього часу.